Велика аварія, велетенський затор. На столичному проспекті Перемоги зіткнулися фура і 5 легковиків. І це сталося якраз на виїзді з Києва, коли тисячі киян у п'ятницю ввечері вирушають на вікенд за місто. За попередньою інформацією, одна жінка отримала важкі травми. Її та ще 2 легкотравмованих забрали швидкі. За словами свідків, водій ось цієї вантажівки, яка нині перегородила одразу кілька смуг дорожнього руху, намагався обігнати інші авто, але зрештою зачепив спочатку білий автомобіль, потім сірий, а за ним ще й протаранив джипа. Нині для проїзду лишилася одна смуга. До приїзду патрульних свідки самотужки регулювали рух і допомагали водіям інших авто безаварійно проїхати цю ділянку проспекту. Нині надзвичайники намагаються витягнути фуру з проїжджої частини.